Поясніть моїй дитині, де її тато. Вони співучасники злочинів Росії по відношенню до військовополонених та безвісті зниклих. Вони мало тут, що вони сховалися серед мирного кварталу. Вони навіть не мають можливості і вийти до нас. Ви боїтеся написати в Женеву, що проходять акції вже по всій Україні під Червоним Хрестом. Ганьба вам! Чи має ця організація піти з України геть? Бо вони тут сидять, займають посади і отримують гроші. Влад, розумію, що ти в дорозі, а тому дуже стисло. Сьогодні в Одесі пройшла акція під Офісом Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ви її анонсували заздалегідь цю акцію? Ми за 2 неділі підготовили пост, розповсюдили і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і ми вирішили, що потрібно таке саме зробити, і як у вас в Києві, як було 2 минулих акцій. Сьогодні в 9:30 нас зібралось доволі дуже багато людей, нас було порядку 200 людей, це були рідні, близькі, військовополонених та зниклих безвісті. Як бути безвісти зниклим? Як знайти своїх рідних, якщо вони нічого не роблять? Вони прокладка між нами і тією стороною. Куди мені, жінці, їхати, щоб знайти свого чоловіка? Рік невідомості, в когось 2, в когось 3. Ви хоча б знаєте, що ваші рідні в полоні. Ми не знаємо нічого. Поясніть моїй дитині, де її тато. Поясніть моїй 2-річній дитині, де її тато. Чому МКЧХ ховається? Виходьте до нас. Ми готові з вами говорити. Виходьте, ми прийшли без нічого. Просто на розмову. Я чекаю, виходьте, давайте щось робити. Що ми стоїмо? Тому є такий один нюансик, що МКЧХ зробили собі вихідний. І взагалі нікого не було в офісі. Взагалі. Тому люди прийшли. Я тому і питаю, чи ви її анонсували, тобто ви її анонсували і вони знали, що ви прийдете, правильно? Так, вони дзвонили, що в Ветеранс Хаб дзвонили, що мені дзвонили, старалися домовитися зі мною і з другими людьми, щоб не робити цей мітинг. Не робити, і хотіли домовитися, сказали, давайте поспілкуємося з вами всередині, давайте потім дадете інформацію до людей, але ні. Людей потрібно збирати, людям треба показувати все, як. Але вони зробили собі вихідний. Тому Тобто вони намагались з вами домовитися, телефонували, говорили. Коли вони зрозуміли, що ви все одно прийдете, вони просто зробили собі вихідний, і ніхто з них не з'явився. Я так розумію? Так, так. Нікого не було, тільки був один охоронник і все. Більше нікого не було. Жоден з представників Червоного Хреста не вийшов до вас і не поспілкувався? Ні, нікого не було. Угу. Ну, тому ми робили такий маленький анонс, якщо нас не почують, ми будемо робити це і в інших містах одночасно. Ну, я вже зараз приходжу до думки, що Червоному Хресту абсолютно плювати, тобто вони можуть робити собі вихідний будь-коли, не виходити, ігнорувати, і вони будуть швидше за все діяти таким чином. І кожен раз ми будемо збирати людей, а вони будуть нас просто ігнорувати. Можливо, є сенс в такому випадку звертатись до наших можновладців, звертатись до влади? Я думаю, що скоріше так, що потрібно звертатися до влади. Так як у нас вже є така ситуація з Ізраїлем, можливо, потрібно зробити це і нас в Україні запровадити. Так, є інформація про те, що після нападу, після вторгнення терористів Хамасу, перше, що заявив Червоний Хрест, вони захотіли зустрітися з затриманими, ув'язненими терористами. Але що відповів Ізраїль? Ізраїль відповів, що дайте нам інформацію про наших людей, зустріньтесь з нашими полоненими, і тоді ви зможете зустрітися з терористами. Израильские власти обращаются к Красному Кресту, мол, как там насчет израильских заложников навестить, вообще проверить их условия, кто мы живы, не живы, там, как их вообще кормят и так далее. Красный Крест говорит, а мы типа не можем. Как-то не получается. Давайте мы лучше палестинских заключенных в ваших тюрьмах навестим, вот это мы можем. И проверим там на предмет, значит. И потом они высказывали большую озабоченность, что их не пускают к палестинским заключенным. А Израиль считает, что ведет себя в этом случае зеркально. То есть вы как бы не навещаете наших заложников, окей, значит, вы не будете навещать палестинських заключених. Тобто ізраїльська влада, вони показали позицію, що ви допомагаєте нам,
І ми вам даємо можливість допомогти їм. Наша влада такої позиції не показує. Тому люди беруть це в свої руки, тому виходять на мітинги і стараються показати те, що Червоний Хрест, та що тут показувати? Всі так розуміють, що Червоний Хрест – це є організація імпотент. Тут уже нема ніяких слів, вже ніяких доводів нема, те, що вони на щось спроможні. Тому потрібно вже щось більше робити, чим просто виходити на мітинги. Ну, питання в тому, чи вони не спроможні, чи вони не бажають бути спроможними. Тобто я більше схиляюсь до того, що у них просто немає на це бажання. І коли наша держава підписувала з ними відповідний договір про співпрацю, про те, що вони працюють в Україні, вони позиціонували себе як нейтральна організація. Але справа в тому, що вони не є нейтральною організацією, виходячи з того, що вони роблять. Вони потрапляють у табори українські до російських військовополонених і постійно з ними працюють і не роблять аналогічних дій по відношенню до наших військовополонених, які знаходяться в Росії. То я вважаю, що ми маємо допомогти їм бути нейтральними. Стільки разів, скільки вони потрапили до наших військовополонених в Росії, стільки інформації, скільки вони дали нам про наших військовополонених, стільки ж інформації вони мають дати Росії і стільки разів вони мають потрапити в табори до наших військовополонених. Тобто це має контролюватися. Ну що ж, тоді ми будемо вирішувати якось ці питання вже з ними по-іншому. Будемо обговорювати це, гуртуватися з людьми і щось вирішувати далі. Тому що це вже не діло буде. Наступна акція в Одесі, я думаю, це вже буде без сенсу. Тому що як тільки ми скажемо, що буде нова акція, вони зроблять собі новий вихідний. Ну так, ми вже розуміємо цю їхню тактику, і вони хочуть якби із мором взяти, виходить, наших людей, що вони гуртуються, приїжджають, а вони до них просто не виходять. І тому, ну я так розумію, потрібно діяти через наші владні інституції. Іншого варіанту я не бачу. Так, тому що люди навіть поприїжджали з усіх куточків України. І зі Львова приїхали, з Харкова приїхали, з Дніпра приїхали. Приїхати, щоб 2 години постояти, почути відповіді від МКЧХ. Але, уве, ніхто не вийшов. Чого закритий сьогодні? Що, якесь свято державне? Що в них? Церковне якесь свято? Чому вони закриті сьогодні? У мене одне запитання. Чи має ця організація піти з України геть? Бо вони тут сидять, займають посади і отримують гроші. Нічого не роблять. Ну і також люди запитують у мене в коментарях, навіщо це, що це дає. Я не виключаю, що це люди, боти проплачені МКЧХ, тим більше, що я двічі писав пост про МКЧХ, посилання, і у мене двічі його зносили в Фейсбуці, я двічі подавав апеляцію, мені його повертали на місце. Тобто вони працюють таким чином, але люди, які дійсно цікавляться, що це дає, ну ми намагаємося змусити гуманітарну організацію, яка має допомагати нашим військовополоненим, змусити цю організацію допомагати, власне, нашим військовополоненим. І я розумію, що це можна зробити через тиск, через те, що якщо вони не зможуть допомагати росіянам, вони почнуть думати, як допомагати нашим. Ось так. Тому що допомагати росіянам, я бачу, це для них життєво необхідно. 100% згідний з вами. Добре, Влад, дякую тоді на зв'язку. Дякую всім, хто доєднався до цієї акції, і продовжуємо працювати, продовжуємо комунікувати і ну, далі будемо продовжувати. Все. Гарного дня вам. Гарного дня. Дякую. Я хочу сказати прямо, вони співучасники злочинів Росії по відношенню до військовополонених та безвісті зниклих. Знаєте, чому вони до нас не виходять? Я вам скажу, чого вони не виходять. Бо кожен тримається за своє крісло. Чуєте мене? Ви там тримаєте за своє крісло і ви боїтеся написати в Женеву, що проходять акції вже по всій Україні під Червоним Хрестом. Ганьба! Ви бачите відношення Міжнародного комітету Червоного Хреста? Вони мало тут, що вони сховалися серед мирного кварталу. Вони навіть не мають можливості і вийти до нас. У них немає ні честі, ні совісті. Це ще один нюанс в загальну копілку наших вражень про МКЧХ. І я ще раз повторюю, що нам потрібно
вже вживати якихось мір щодо цього. Більше того, у мене з'явились факти про те, що представники МКЧХ беруть в приватних розмовах з російськими полоненими номера їх телефонів і починають телефонувати їхнім рідним в Росію і повідомляють, що з ними все добре. Ваш брат в плену у нас знаходиться. Ви знали об этом, що він в плену? Да, знал. Откуда? Красный Крест Граждане приезжал звонят. в Харькове. Звонили, да, еще когда... давали звонить, да? Не давали звонить, просто записали, сказали, Нет, побегут. нет, мне звонили с Красного Креста, сказали, что к ним приезжали. Понял. Хоча це вже виходить за рамки їхніх повноважень. По-перше, Росія не ратифікувала додатки до Женевської конвенції, які, в принципі, передбачають зв'язок телефоном. А по-друге, самими МКЧХ передбачено лише крос-меседжі. Ну і з Росією це точно, лише листи. Крос-меседжі – це листи. Але ні, вони беруть ці телефони, біжуть і телефонують. Мені здається, що це вже все занадто. І якщо ми підписували, як країна, як держава, підписували договір з нейтральною організацією, то ми і маємо співпрацювати з нейтральною організацією. Тобто їм потрібно допомогти бути нейтральною організацією, якщо вони самі цього не можуть зробити, стати нейтральною. А яким чином? А власне таким чином. Скільки разів вони потрапляють до наших військовополонених в російські табори, от рівно стільки разів їм потрібно дозволяти потрапляти в наші табори до російських військовополонених. Скільки інформації ми отримуємо від них про наших, стільки інформації ми їм маємо надати про їхніх, хотів сказати, але правильно, про росіян. Це все має контролювати, я так розумію, омбудсмен або координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. І вирішуватися це повинно на державному рівні. Якщо ми далі просто будемо все це ігнорувати, це я вже звертаюсь до уповноважених органів наших. Якщо ви далі будете це все ігнорувати, то ви будете просто допомагати представникам МКЧХ комунікувати з Росією, допомагати Росії і створювати всі умови для того, щоб вони були, по-перше, не нейтральною зовсім організацією, а по-друге, ви ж розумієте, що це гальмує обміни. Тому що коли вони передають на Росію всю інформацію, коли вони їм тут створюють ідеальні умови, їм просто не дуже потрібно забирати своїх додому. І ще раз, якщо відкинути все це, потрібно допомогти МКЧХ бути нейтральною організацією. Скільки інформації з Росії до нас, стільки і від нас до них. Скільки раз вони потрапили до наших військовополонених і дали звіт, це ключове, стільки і ми маємо їм надати право потрапити до російських військовополонених. В Ізраїлі після вторгнення терористів МКЧХ також захотіли відвідувати хамасівських терористів в ізраїльських тюрмах. Ізраїль заборонив це робити. Можете перевірити цю інформацію. Ізраїль заборонив це робити, і вони на офіційному рівні сказали саме так. Давайте нам інформацію про наших, давайте допомагайте з обмінами, і тоді ви будете потрапляти до своїх терористів в ізраїльські тюрми. Чому ми так не можемо зробити? У нас що, беззубе абсолютно? Уряд, влада. Я звертаюсь до вас, зверніть на це увагу. Тому що я думаю, що у вас скоро це будуть просто вимагати. А це нікому не потрібно.